Взяти участь у чемпіонаті світу найбільша нагорода для тих спортсменів, які сумлінно і довго тренуються саме з таким спортсменом. Ми і поговоримо, і у нас у студії Олексій Бабенко, Бабець, майстер спорту міжнародного класу. Олексій, ми раді, що ви сьогодні у нашій студії. І як і обіцяли, приїхали. Як тільки здобули таку, скажімо, перемогу для вас, так це третє місце. Так, Третє все, місце, все вірно, так. і розкажете про той випробовувальний крок, який був наразі, який вже стався. Що Добре. то було, розкажіть? І ви принесли з собою ще й медаль, і да, ми покажемо, що, що ж це таке. Обов'язково треба показати, да. що це ви витримали. Добрий день, пані Юлія. Дякую, що ми сьогодні в студії. Ну, це був не чемпіонат світу, а кубок світу. Кубок Пес, світу. Та, кубок світу. Ага. Ну ви нам розкажіть, бо ми не, да, я, коротко, не завжди розуміємо, що таке це, кубок, та, чим він я. відрізняється від інших а, видів. Зараз зараз все поясню. Ну, на чемпіонат, чемпіонат світу світу нас був в минулому році. Це, коли я сюди приходив, тоді був чемпіонат світу. Чемпіонат світу проводиться раз на два роки. Це найбільша подія. В світі кікбоксингу він відбувається лише раз на два роки. А Кубок світу це серія турнірів, які uh -huh. проводяться 4-5 разів на рік, на яких, в принципі, ті самі спортсмени виступають. Але на такі турнір може приїхати будь-хто, а на чемпіонат може приїхати лише одна людина від країни. Uh -huh. Тому ну, чемпіонат це більш престижно і ну, на чемпіонаті там всі вже викладаються на повну. А кубок світу це як такий переміжковий турнір. Перед mm -hmm. чемпіонатом Європи, який буде в цьому році. Так, зрозуміло, тобто чемпіонат Європи і ще попереду. Ви готуєтесь так, так, ви готуєтесь активно. Ну я знаю, що ви завжди готуєте. Готуєтесь, готові це стиль життя. Це вже такий у вас спортивний інтерес, який не можна пропустити. Постійно, так, постійно так. треба жити в цьому. М? Ну це так, якби коли вже йдеться мова про якісь високі досягнення, то це не працює так, що ми щось робимо. Ну, Ми весь час, ми весь час в руці, увесь час працюємо. Це як в будь якій сфері діяльності, тут ну треба відпрацьовувати по повній програмі. Угу. Ну, це не працює так, що десь там прохалявали, десь щось там ну, не зробили. Ну, звичайно, і це звичайно, так звичайно. Треба весь треба час е до маленьких дрібничок відпрацьовувати Хажись. майстерність. А ви казали, що у вас і брат отримав е м, теж так, перемогу. Так. А ви вдвох з братом тренуєтесь завжди, так? Так, брат і квадратик відпраць. також там відпрацював нормально. Ну він золото золота виграв. І насправді з Дніпра в нас ще Тімур Бриков взяв срібло. Калянчик Сінзов також срібло, так що вони молодці. Uh -huh. А це ж війна, так, а все так, одно спортсмени наші поїхали і так. отримали стільки багато призових, і друге місце, і перше місце, і третє. Тобто, можна сказати, що така уся наша Дніпровська ну, команда. посіла. У нас третє загальне командне місце у збірної України. Ну, насправді через війну в нас ну, зазвичай в нас збірна людей 30. Через війну о, ну, бо спортсмени можуть виїжджати на 30 днів, там, коли. Ну, там складна схема, але це працює. Е, випустили там, де 10 людей. Mm -hmm. Це 10 людей, кого по списках пропустили, і ті поїхали. Ну, з них багато якраз було з Дніпра, бо там порішали, домовилися, щоб якби, всі 10 людей саме нас стикали, mm -hmm. то ми і поїхали. Е, ну, так що так, якби, але ну, війна, це зрозуміло, ну, якби зрозуміло, що є обмеження. Ну, так що є, Обмеження, а, обмеження ви маєте на увазі так, а, з виїздом, з усім. З виїздом так. так, взагалі, щоб документи оформити, щоб ну, все зробити. Так, Так, але мені здається, що це взагалі не проблема. Угу. Ну, якби когось, ну, хтось домівки втрачає. Так що, якщо хтось не поїде на змагання, то нічого ми від цього Звичайно, не буде. Звичайно, так, так, так. Ну, Порівнюючи з, з, ну, з тим. Це якби взагалі не проблема, на мою думку. З приводу такого чемпіонату, який був цього року, так як все було організовано, і чи українських спортсменів приймали інше, інакше. Розповідаю. Як цього року? А, та, ну насправді, я ще місяць тому ми були в Турції на купці світу. В Туреччині я там другий став. Ну, я про це якось не відчував, що я взагалі про це особливо ніде там в інстаграмі один пост зробив, але ну, не відчував, що про це якось десь варто писати. Ну тому що мене друга підбили якраз перед, перед цим. Ну і мені взагалі не хотілося якось ну, ні з ким про це ділитися. Ну, в Туреччині все було прикольно. В Туреччині нас нормально прийняли, було добре, а потім, а зараз ми були в Будапешті. Там. Ну це ж медаль е, зраз ну, перемога. Да, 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 да. Я ще про медальцю розповім. Ну, в Венгри вони ну, це найбільш маргінали Європи. Ну, ви бачили Віктор Орбан, там весь цей, там Двіж Паріж. Ну, mm -hmm. ну я не знаю, як їх взяли в Євросоюз. Ну якби я розумію, що їх взяли в Євросоюз, але ну така собі країна, чесно, до рівня України вони не дотягують. Вони ну, максимально маргінали. Ну вам там не комфортно було? Прийняли ну, не хоча б добре чи, чи так? Ну, таке, ну, вони ж нас не сильно люблять. Ну, ми їх також якби, не сильно любимо. В першому бою чемпіона світу, Мадяра я якраз прибив його, він минулорічний чемпіон світу, я ж третій став, а він перший. Ну, в цьому році я йому там вийшов, та, так відпрацював, він там після цього підходив, каже, що його так ніхто ніколи не бив. Ну, ви, так, ну що? Олексій, ви справді справжній чемпіон. По перше. А по-друге, я так думаю, що між спортсменами, окрім технічних якихось таких справжніх видів спорту, які повинні бути, ну, тобто технічна така сторона, так ще відіграє психологічна. Тобто так, ви себе вже налаштовували, що ну, тут треба показати, тут Там, треба, ну, показати щось. треба показати, Ну, звичайно, треба показати. але але ось буває такий момент, от тут ви його просто не дуже долюблювали. Так? А якби це був такий вами шанований, наприклад, спортсмен, от як би ви тоді поводилися? Ну то я б його прибив би ще сильніше. Ні, насправді я над цим знайомий той мадяр, якби ми з ним нормально. Ну але це в мене якби задача кожного разу, ну мені байдуже, хто супротивник. Мене задача, якби стоїть ну, відпрацювати його по повній програмі. Технічно все ж так. Ну, це, ну, це перше. Ну і психологічно також. Ну, ну так, ну і ми якби налаштовуємося тільки на, ну, на те, що ми виходимо, зносимо якби, і все, і потім його пакуємо, все виносимо. Угу. Ну, якби в такому угу. цьому. Угу. Зараз ще раз про медаль. Насправді, ця медаль. на ній, бачите, написано 2021. Угу. Це, це медаль не з цих змагань. Бо в мене є така сама з цих змагань, але я, я, я її віддав. І вона зараз не в мене. І я приніс сьогодні медаль з попереднього року, також цього самого турніру, бо вона виглядає так само ідентично, розпорожніми руками не йти. Угу. Та... А чому ж ту ви віддали? Кому ви віддали? Наречені свої віддав, бо вона зараз в Польщі і, якби, і, ну, і там якби нехай вона буде. А тобто, ви присвятили цю перемогу своїй дівчині? Та, вже ж. Як ясно, і всі. <хай> ясно. Олексій, ну а взагалі ви комусь із родичів чи з рідних присвячували коли-небудь? Може, там не знаю, татові, наприклад, чи там мамі, чи, чи як. Ну, Дівчині вже так зрозуміло, що це для не, ну, вас так. так було. Та ні, ну всі, всі ми всі мої рідні, якби дивися, якби там, бабуся дивиться. постійно, моя єдина фанатка. І бабуся дивиться. А бабуся ну, моя єдина фанатка. Слухайте, ну це вам не шкода, бабусю, дивитися. Вона ж, мабуть, хвилюється, щоб нічого з вами не стало. Чи вона вже звикла? Так, стається не зі мною, стається там по іншому боку. Угу, так, ну, та ну та то як... бабуся вже впевнена, що ну все, Олексій вийшов, значить, ну, Льоша ну, зараз здасть та, та. ну Я завжди відпрацьовувала нормально, так що цей. Ну, вона якось не хвилюється. Ну, там Але ж входити. третє, значить, вас хтось таки відпрацював також? Ні, там судді допомогли дуже сильно. Ну, насправді я чотири рази вранив супротивника в нокдаун. Ну, супротивник-німець, суддя німець. Бокові австрійці сидять, і якби вони там трошки під цей. А О, може так. таке бути? Так зараз? Ну це, це, завжди, це завжди може бути, як і в будь-якому цьому. Можна десь там око примкнути, десь щось не побачити. Угу. Е, ну, ну а ви як відчуваєте? Так перемога була за вами? А вже ж безперечно. Ну чотири рази некдаун. Я йому пробиваю. такі що ми двігаємося, двіємося, курас, бабамо по печені, пробиваємо. все він складається вдвоє і хапається запах. Ну, як би ну, так... Є ж якісь місця, куди не можна бити? Може, вони порахували щось? Ні, ну там просто ну, є, є такий прикол, що е, часами спеціально не помічають якісь технічні дій. Щоб своїм спортсменам трошки там підтягнути. Угу, угу. А взагалі, ось цей вид спорту, он так бокс, так це ж такі е, відомі справді е, бої, коли люди дивляться, і можна у повторі побачити, і все ж суспільство може вплинути на вирішення Ні, результатів. Так чи чи так не буває? Це, це так не буває. Суспільство може думати, що хоче, але в кожному спорті все результат зафіксований, його вже не змінять. Угу. Все О. одно судді так Як би ви там не кричали, не сканували там суддю, куди і, і все решта, то Ні, все ну, одно... треба мати ну повагу до судді. Насправді ніколи на це не скажеться. Якщо програв, то програв, то сам собі якби це приніс. Ну, я думаю, у ну, це... вас попереду ще дуже багато змагань, так, на яких ви зможете показати, показати, що ви варті перемоги, варті не третього, не другого, а першого місця, і будете все робити для того, щоб так і було. Так, а вже ж так і буде. Ну так, така впевненість завжди. Я дивувалася ваші впевненості і в тому, що самооцінка у вас, як ви думаєте, вона адекватна. адекватна. Так. А, абсолютно ну, адекватно. Ну, тобто, не, не трошки не завищуєте, ні? Для того, ні. щоб перемогти. Ні, ну нормально. Ну дивіться я. До десяти рахувати вмію руки перед їжею ми, ну тобто досить адекватно. Олексій, знаєте, от справді, коли дивишся на спортсменів, які довгий час займаються одним і тим самим видом спорту, можна сказати, що можливо страждає щось. ну, там, не знаю. Мозок, наприклад, так. Ну, Можливо, так багато попадали. так? Як ви потім відновлюєтесь? Чи є можливості після чемпіонату, після турніру вийти і не знаю там. Десь прийтись, десь там не знаю там лікуватися і так далі. Тобто, от ви казали, що одна країна приймає добре, інша країна не дуже, і е, е, та різниця вона помітна для вас, от навіть після турнірів. Для спортсменів. Uh, uh, так, ну чесно, я якби мені після змагань не, нема чого лікуватися, оскільки я і так завжди в гарній формі. Uh, по турнірам можу сказати, що це залежить від країни, але в принципі на кожних змаганнях все запевнено. Ну, всі медичні є якісь послуги, є медичне страхування, є медична бригада. Так що, якщо є, є в когось якась травма, то uh -huh. ну, можете забезпечне. звернутися, і це не залежить від того, як добре вас приймають в тій чи іншій країні. Так. Угу. Тобто навіть от ви казали, що це якщо це Угорщина, е, то все добре. З цим е, питань немає. Так? так? А чи можете ви звернутись, наприклад, на апеляцію подати е, як спортсмен, який вважає, що ну, неправильно вас вирухували, неправильні е, поставили бали і, е, і все решта? Ні, ну я, я не вважаю. Я якби якщо я ну, я програв бій, значить я програв бій. Ну, якби значить, треба було відпрацювати краще і виграти. Угу. Тут ми таким не займемося, бо це дош... ну, не, не шановано, і взагалі я вважаю, що це таке маргінальний рух, абсолютно. Угу. Тут, якби, якщо програв, то сам винен. Так, mm. ну тобто ви ось повністю так, стоїте Ні, на ну, тій ті твердій позиції, що наступний раз буде і буде ще краще. ось Так, так. тільки так, так? Тільки так працює. Угу. Тут о, треба впливати на те, на що можна вплинути. Угу. А, з приводу турнірів зараз і е, до них підготовки, я знаю, що е, тут повинна бути беззаперечна база, а де ви можете тренуватися постійно, і там не повинно бути ніяких мінусів, так і в підготовці, в харчуванні, там ще в чомусь. Як з цим? Чи спортсмен сам по собі, чи в нього є люди, які допомагають? Ну, в мене взагалі, якби є велика команда професійна, з якою я працюю, і насправді, ну я, я тренуюся в Варшаві. Зазвичай. Ну, зараз від, в лютому я повернувся сюди, і якби зараз я тут дислокуюся, але в принципі до всіх попередніх сезонів я готувався в Польщі. Угу. Ну там зараз як для вас, чи є Та, ну... можливості Нормально. отримати Чесно. усе, що потрібно. Та, все є там така база без газу, але нічого нормальне. Uh -huh. Працюємо тренування. Це взагалі такий серйозний процес, коли є один тренер, який може допомогти вам розвивати свої здібності. Чи змінювали ви тренерів? Так ну насправді це не працює якби так, що там один тренер, там uh -huh. велика команда, вели... і лікарі, дієтологи, і спеціалісти і різні. З різних, якби, у різних площинах, які працюють, тому так я ну змінював різні команди, але це це нормальний процес. Це не є нічого такого дивного, бо ну коли доходить до якогось етапу, то змінюється команда на краще, на більш професійно, бо є моменти, які завжди треба відпрацьовувати, щоб розвиватися. Так, а то один тренер може дати щось одне, так. інший тренер побачить проблеми в іншому і може розвивати так вас, так, так це а бізнес, чи був якийсь один тренер, якому ви вдячні е, усе своє життя? Хто вас привів в спорт, і, і чи взагалі є такі люди, е, до яких ви будете схилятися? Можливо? Завжди. Ну так, мій перший тренер це пшенічник Павло Миколайович. Він тут недалеко тренується. Трен... ну це ще якби давно не нього тренувався, коли був фініором, але йому вдячний, тому що ну, так, можна сказати, ви... ну, до майстра спорту це... він мене довів. Угу. За це йому вдячний. От такий один був тренер, який все взявся так, за вас, побачив здібності і почав їх розвивати. Ну, так, я прийшов в 11 років і до 17 років тренувався тут, в Дніпрі. Угу. Потім 18 років, вже, коли поїхав на навчання, то переїхав. Так, зрозуміло. Ну сюди ви все одно приїжджаєте і е, показуєте, можливо, якийсь майстер-клас, чи є люди, які хочуть повчитися у вас чомусь. Та на інстаграмчику там завжди пишуть. Угу. Є канал на Ютубі, і там ну, також виписують різні туторіали, записую. А так, чи тренуєте ви когось, чи тільки самостійно розвиваєтесь? Я працюю, от якби можу підвчити чогось, якби зі свого досвіду ну, і загалом зі якихось інших здібностей. Це, це мій брат, чи в мене є два спортсмени. Якби ну, це мої друзі зі збірною, з ким ми працюємо, це Віко Горєєвий став, здання з, з Дніпра вони також вона майстер спорту, він міжнародник, їм допомагаю. А так, в принципі, я концентруюся на тому, щоб якби розвивати краще взяти менше, але добре це розвинути. Угу. А чи є між вами суперництво якесь, знаєте, коли один кращий і за іншого, і такі вже не командні, наприклад, стосунки. А ну я не знаю, там один одному щось Ні, це завадити. Зовсім, ну, це ми, ми ж в різних категоріях зовсім, і навпаки, це добре, коли з різних категорій ми більше виграємо, граємо, бо загально піднімається якби імідж усієї команди. Так, ну наостанок хочеться почути від вас побажання, побажання для усіх нас, і можливо тим спортсменам, які зараз виїжджають. Бо дехто стидається виїжджати, дехто боїться, що ну, справді будуть казати, ось тут війна, а ми там поїхали на чемпіонати. Я, до речі, чула теж таку точку зору, що людям трохи ніяково. І, і справді, справді це є. Ваша а, позиція, ваша точка зору. Ну хочу побажати людям допомагати українській армії і допомагати тим, хто допомагає українській армії. Це по-перше. По-друге, коли їдуть на змагання, це вирішує Міністерство спорту, хто має поїхати. Це якби не просто так. І в основному я все-таки вважаю, що це кажуть люди, які відношення до армії мають досить посередні. Бо в мене друзі, ті, хто воюють дійсно на фронті на передовій, то вони якось ну нікого сильно не критикують. Ну, в основному критикують ті, хто від цього максимально далекий. Ну що ж, ось така позиція, Олексій. Справді, такий чемпіонський титул у вас вже є. Але я так думаю, що будете отримувати ще більше, так, будете так. затверджувати його і виправдовувати ще і ще не раз. І цього хочеться вам побажати: отакої От сили волі, яка у вас є. От її тримайте, ніколи не здавайтеся, йдіть вперед. Першого місця, ну і звичайно, чекатимемо у студії вже з тою справжньою медаллю золотою, якою ви зможете похвалитися. Тож успіхів! Успіхів вам! Мирного неба над головою! І зустрінемось за декілька хвилин. Дякую.